Замалювали та відповідні знаки прибрали. Так у Тернополі два пішохідних переходи, на яких тернополяни звикли ходити, вже немає. У відділі технічного нагляду Тернопільської міської ради кажуть, це пов'язано із скаргами самих тернополян. Відтак, чому дорожня розмітка зникла у кількох місцях, нам розповіли. В першу чергу були звернення мешканців для оптимізації руху по вулицях дорог міста Тернополя, зменшення заторів. І зараз проводиться комплексне обстеження і вирішується питання якраз для впровадження і забезпечення такого оптимального руху транспорту, як громадського, так і власного. Чікінхат, другий пішохід, це вулиця Бандери біля Вепру. Такі зміни підтримують як пішоходи, так і водії. Переконані, деякі пішохідні переходи у місті варто забрати. Кажуть, є і такі, що розміщені зовсім незручно, насамперед для кермувальників. Я вам скажу правильно, бо вони неправильно розміщені були отут, на підйомі. Наприклад, так само ж погано тут. Як водій, я би не робив тут пішохідного переходу. Аналогічно на Горбатому мості. На самому мості, на підйомі. Літом так, ну зимою то. Я як водій, то мені, напевно, що позитивно я ставлюсь, тому що теж є ще машиною їду, і багато пішоходів. І так що я правий, я йду на пішохідний перехід. І навіть не дивлячись, чи їде автомобіль чи ні. Тому я думаю, що це зменшить затори в місті. Вже найближчим часом, розповідають, планують перенести один з пішохідних переходів у центрі міста. Наступна черга буде вулиця Коперніка. Оцей пішохід, який на вулицю Руську виходить, ми хочемо його просто тут трошки посунути, для того, щоб лівий поворот, коли проводиться виїзд з вулиці Коперніка, щоб хоча б машина могла сховатися і не мішала. А то так пішоходам важко перейти і проїхати важко. Тому тут, напевно, ми на дві секції знімемо і підсунемо далі до зупинки громадського транспорту. Також серед впроваджень кнопки на світлофорах біля 11-ї, 6-ї школи та облдержадміністрації, які працюватимуть на вимогу пішоходів. Чи зменшиться завдяки цьому затори по місту, відповіді на це питання наразі немає.